Річниця створення у Чернігові патрульної поліції стала приводом для проведення досліджень щодо її роботи. Громадські активісти дізнавалися настрої чернігівців. Кажуть, містяни зміни відчули. У патрульній поліції є чимало критиків та прихильників поки що більше. Досить великий відсоток, 74%, зазначили саме, що змінилося в діяльності протягом останнього року діяльності місцевої поліції. Попри позитивні настрої, серед чернігівців багатьом патрульним не до радості. Понад 20 поліцейських фігурують у кримінальних провадженнях, які інкримінують їм прокурори. За патрульних навіть чернігівські правозахисники та адвокати вирішили заступитися. Так, представник консультативної ради при обласній прокуратурі Олександр Підгорний звернувся із заявою до генерального прокурора Луценка, аби той перевірив чернігівських підлеглих. Перевірити роботу прокурорів із залученням громадськості, провести переатестацію особового складу, зупинити сфабриковані проти патрульних поліцейських справи та провести зустріч з правозахисниками, активістами та громадянами, що стали жертвами свавілля прокуратури. В головному управлінні національної поліції області за своїх колег-патрульних тримають кулаки. Їх роботою задоволені, бо фіксують зниження росту злочинів на вулицях Чернігова. За кожного поліцейського керівництва управління і взагалі підрозділів ми будемо боротися. Якщо вони не порушили закон, все згідно закону було зроблено, то будемо до кінця боротися і відстоювати його права згідно закону України про національну поліцію. У самій структурі головного управління поліції Чернігівщини останнім часом теж відбувається оновлення. Набирають нових слідчих, оперативників та сержантів. Чи буде з цього толк, покаже час і результати роботи поліцейських.